Нещодавно у трьох районах Хмельниччини запрацювали ветеранські хаби, де учасники бойових дій та їх сім'ї можуть отримати допомогу з різних питань. Тож, аби вони мали змогу отримати інформацію та вирішувати формальності, не виходячи з дому, обласна військова адміністрація разом з благодійним фондом захисту Хмельниччини та діджитал-агенцією розробили чат-бот. Ми створили цей телеграм-канал для того, щоб наші ветерани могли отримувати первинну інформацію. Далі телеграм-канал дає можливість виходити на фахівця, який в подальшому буде супроводжувати і допомагати реалізовувати потреби ті потреби, які актуальні для наших ветеранів і ветеранок. З технічної сторони чат-бот – це легкий доступ до інформації. Людина в 4 кліки може вирішити свої запитання. Основні направлення, які ми першочергово відображаємо сьогодні в чат-боті, це в нас однозначно є пільги, виплати та субсидії, це однозначно є юридична допомога, безперечно лікування наших ветеранів. Також ми сьогодні включили в це блок допомоги від волонтерів, тому що є великий запит на це. Ну і, звичайно, все це ми супроводжуємо інформацією від ветеранських хабів. Важливо, що серед усіх послуг також є і працевлаштування. Дуже багато вже уряд впроваджує програм, які сприяють адаптації ветеранів в суспільство. І от якраз одним із таких напрямків є і інформування до тих нових всіх урядових програм, які дозволять і працевлаштуватися, і пройти професійне навчання, і знайти собі роботу. Можливо, і відкрити бізнес. От якраз в стислих таких рамках будуть в цьому чат-боті посилання на всі програми, на всі запити, які сьогодні є урядовими програмами. Над розробкою чат-боту працювали 3 місяці. Найскладнішим завданням було саме наповнення інформацією, особливо в юридичних аспектах, тому що терміни бувають важкими та незрозумілими. Чат-бот «Ветеран Хмельниччина» увійде в роботу з 1 березня. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».